Продовжуємо працювати. Замовлення оформили 3 віконця, 2 віконця 60 на 80 поворотно-відкидні. Сіточки до них ось йдуть, фурнітура така приклеюється і не видно трошки, тут віконечко таке здоровеньке трошки, 90 на 1,10 м. Таких 3 вікна їде в такому флетбоксі. Коштує він недорого, відправляється новою поштою, так що кому потрібно, переходимо за посиланням і замовляємо в інтернет-магазині віконця з доставкою. Всім гарного дня!